При навчально-реабілітаційному центрі Хустської міської ради, де навчаються діти початкових класів з особливими потребами, розташований зал лікувальної фізкультури. Заняття тут проводяться з індивідуальним підходом до кожної дитини, зважаючи увагу на особливості її розвитку. Головна мета цих занять – це оздоровлення діток, так як тут навчаються дітки з дитячим церебральним паралічем, діти з автистичним спектром, а також з синдромом Дауна, то для них потрібна, дуже потрібна фізична активність. Ми працюємо над тим, щоб діти побільше рухалися, зокрема із порушенням опорно-рухового апарату, щоб вони, щоб їхні м'язи, їхні сухожилля тримати у належній формі. Заняття проводяться по загальному навчальному плану, складаючи відповідний розклад в центрі. Зокрема, і надають рекомендації батькам для виконання вправ вдома. Є складений розклад занять. Помічник директора з реабілітаційної роботи складає розклад занять. Я відносно розкладу робочі навчальні плани для кожного класу, підгрупи, а також для окремої нозології. Заняття становить в основному десь там 35-25 хвилин. Якщо підгрупа, то може бути 40 хвилин. В першу чергу це тренуємо основні групи м'язів. Ну, в залежності вже від стану даної дитини. Особливо важливо проводити заняття з лікувальної фізкультури у навчально-реабілітаційному закладі, тому що під час основних уроків діти довго сидять за партою. З'являється значна потреба розім'яти м'язи, бо здоров'ю потрібен рух. Загалом учні охоче приймають участь у виконанні вправ. Дуже проявляють. Вони радісно йдуть, заходять в зал чи на майданчик спортивний, де ми працюємо, хочуть працювати. Рухова активність, рух – це здоров'я, тому слава Богу, що вони це хочуть. Раз на півроку оцінюють результати фізичного стану дитини – спочатку семестру і в кінці навчального семестру, де визначають позитивні зрушення в стані здоров'я. Є результати, були в моїй вже практиці тут діти, які з ДЦП, які погано рухалися, але працювали з допомогою батьків, звісно. Батьки в цьому плані важливу роль відіграють. На кінець 4 класу були помітні результати. Результати, зокрема, в амплітуді руху, тому що у тих діток з ДЦП, у них контрактури, стягнуті сухожилля, амплітуда рухів досить невелика, а в зв'язку із вправами, які виконуємо, то потім є певні зрушення. В Україні наразі активно інтегрують і надалі розвивають навчально-реабілітаційні центри, інклюзивні простори. Тут діти з особливими потребами мають змогу радіти життю, вчитися та розвивати свої можливості.